Наш батальйон «Свобода» стоїть на Бахмутському напрямку. Ситуація тут наразі дійсно дуже складна. Ворог зараз тисне з шаленою силою, намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут. Криє з усього, чого можна, з всіми наявними засобами. Це і АГС, і СПГ, і різні типи РСЗО. Криє артилерію різних калібрів. Так, зараз ворог намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, тисне з шаленою силою, криє з усього, чого може. АГС, СПГ, різні типи РСЗО, накриває артилерію абсолютно різних калібрів. Та все ж терпить, тут величезні несе величезні втрати. І скажу більше, він відсунутий від цієї траси. Сказати, що траса зараз повністю безпечна, не можна, але вона повністю під контролем української армії. Ворога зараз поповнили тут таким собі міксом десантури і чмобіків. І ну, цих чмобіків використовують повністю як просто як м'ясо. Таку ситуацію спостерігали наші хлопці з аеророзвідки батальйону «Свободи», що група з 5 людей рухається, одного посилають, типу, піди подивися, що там спереду із цих чмобіків. Він благополучно заходить на мінне поле, підривається, потім йому приводять на заміну ще одного, і він починає рух з того ж місця, де підірвався його попередник. І таким чином от, пробують підійти до наших позицій. Ну, тобто повна нелюдяність, повне знецінення всіх людських норм, норм ведення війни, і користуються досі жуківською тактикою, цією радянською, це розміновування людьми, сил, так називали це, так? Цю тактику. І перепрошую? Розміновування людьми, отака тактика у них зараз фактично. Так, так, розміновування людьми – це, ну, це тактика тут. Жуківська тактика – це повністю не цінування людського життя, завалення просто трупами і подавлення живою силою проти ну, новітнього озброєння. Пруть, лізуть, наші хлопці стоять кріпко на позиціях, обороняють кожен метр, кожен клаптик української землі. Налаштовані по-бойовому, будемо тримати позиції стільки, скільки то потрібно до перемоги. А, так, тобто, знаєте, ну, виникає одразу питання, людина йде, а підривається на міні, це ж бачать, вочевидь, інші, іншого відправляють, він має йти, але ж це не роботи, це люди, які, мабуть, мали розуміти небезпеку про те, що вони зараз загинуть, як вони так просто йдуть, чи їх примушують це робити в якийсь спосіб? Дивіться, я переконаний, що їх примушують це робити, і що шлях насправді ті чмобіки, які пройшли там в себе п'ятиденні курси десь в глибинці Кацапії і потрапили в це пекло під Бахмут, я думаю, вони вже починають розуміти, що насправді їхній шлях тут і закінчився життєвий, що дороги немає ні в яку сторону, вперед смерть, назад смерть і, власне, повна безвихідь. Тому я думаю, що вже повинно доходити до тих навіть вже настільки занедбаних голів в Кацапі, що нічого їм тут робити, і що чекає їх тут лише одне. Ну так, якщо не марусимо, хоча б так інстинкт самозбереження хоча б якийсь же ж має спрацьовувати. Інстинкт самозбереження тут відключається, адже людина, яка потрапляє в таке пекло, вона живе виключно на, ну, на інстинктах. Але інстинкт самозбереження тут, тут скрізь щось літає. Скрізь щось літає, скрізь щось б'є. І якщо навіть ті орки, які потрапили в таку засідку, що спереду мінне поле, а позаду його 100% гохнуть його шкацапи, то, власне, шанс вижити на цьому мінному полі більше, ніж повернутися назад. До своїх би, так, нібито здавалося б. А кадрові російські військові що при цьому роблять? Ну, чмобіки, ці вагнерівці, найнижчої ланки, ці зеки, вже неодноразово ми чули про те, що їх отак от просто як гарматне м'ясо на загибель кидають. А чим займаються професіонали військової справи, якщо їх можна так назвати? Ну, зараз вагнерів, як такових, вони вже знищені, розбиті. І сказати, що тут вагнера, щось, якась рушійна сила, це далеко не так.
І вони вже більшість із них або десь калікою повернулися до себе в глубинку, або на зону, або на концерт до Кобзона. Зараз ті, що із десантури тут, вони їх не використовують як гарматне м'ясо. Там є більш підготовані, скажімо так, військові, якщо їх можна так назвати, кацапі. І їх тримають на якісь операції вже більш важливі, з ними на порядок складніше воювати, адже то є штатні військові, то є регулярна армія, і вони вже по ним повітно і по перехопленим розмовам, що і спілкування, і радіозв'язок, і навички, і обмундирування в них на порядок краще, ніж у цих чмобіків. Якщо ці чмобіки, там немає в них по великій мірі навіть касок, або ці каски там радянські, або ржавий там калаш якийсь там 50-річний, то є в них спеці, які і озброєні краще, і обмундировані краще, які з ними набагато складніше воювати. Та все ж наші бійці, наші хлопці з батальйону «Свобода» в тому числі, це теж дуже підготовлені хлопці, і ми даємо їм дуже гідну відсіч. Єдине, що зараз дуже поскладнює ще ситуацію, це погодні умови, адже вночі то мороз, вдень настає невелика відлига, і це все рілля, яка залишається після проїзду і автомобілів, і техніки, воно замерзає і стає просто як непрохідна така загальна суцільна маса. Це дуже поскладнює роботу. Плюс до того ж, якщо в день ноги, то постійно вони мокрі, а на ніч вдаряє мороз, і ноги просто замерзають. Тому це дуже поскладнює ситуацію. І та все, хлопці стоять, хлопці боронять і будуть стояти. І щодо морально-психологічного стану, то знову ж таки, спостерігати за цією картиною, як ці чмобіки там самі ж підриваються на цих мінах, причому йде як, ну, як сліпий баран просто йде, і, ну, абсолютно здоровій, нормальній людині не зрозуміти цієї логіки аж ніяк. То з моральної сторони це спостерігати доволі складно. І хлопці наші, не те, що вони намагаються зрозуміти логіку кацапів, але, ну, це як мінімум дуже складно спостерігати і дуже складно оцінювати ці дії в таких умовах, до того ж, коли самому холодно, морозно, і потрібно бити цю наволоч ще й яка пре, як сторона.